Знервованість, переляк, стрес. Знову спізнилась. Щось серце погано. Тримай Корвалмент. Корвалмент. Швидка допомога вашому серцю. По полю зараз за деревом буде. Хай прийде дерево, хай дерево пройде. Ще йому, я зайобую, я його дивлюсь. Масштабна різанина під Тоненьким. Можливо, найбільший розгром ворожих бронеколон від часів битви за Авдіївку. Як повідомляють осінт-експерти та аналітики проєкту Deep State, наприкінці березня на Авдіївському напрямку ворог кинув лобову атаку майже 4 десятки танків та понад десяток БМП. Українські воїни утримали позиції. Російська пропаганда очікувано скавулить. Кажуть, що розміновувати територію живою силою навіть для загарбників не дуже доцільно. Після втрати кількох десятків одиниць техніки ворогу довелося тікати. З урахуванням того, що ворог задіяв щонайменше за 3 десятки танків, то це була масштабна танкова атака, яка мала би призвести до успіху. Зрозуміло, що танки в першу чергу призначені для того, щоб бронекулаком ламати будь-які захисні фортифікаційні споруди, знищувати будь-який спротив. Ми намагалися на цій ділянці фронту щонайменше докорінно змінити ситуацію, відтіснивши наші підрозділи чим західніше від Тоненького. Але сталося не так, як гадалося. Завдяки комплексному застосуванню засобів ураження ворог зазнав серйозних кричущого рівня втрат, був змушений відступити, не отримавши бажаних результатів. Ворог намагається прорватися і на інших напрямках. Група «Гострі картузи» спецпідрозділу Нацгвардії «Омега» демонструє дорогу смерті під Іванівським, що біля Бахмуту. Окупанти кинули 6 одиниць бронетехніки. Виїхати вдалося лише 2. Палати у росіян буде не лише на фронті. Загадкові події надалі переслідують ворожий глибокий тил. В Єкатеринбурзі запалало на заводі «Уралмаш». В цехах із виробництва та обслуговування електротрансформаторів. Московити очікувано стверджують, що горіло сусіднє приміщення і все оперативно загасили. Надо отсюда спасаться. А до цього температура підвищилася неподалік Москви на підприємстві «Електроізоліт». ЗМІ називають його найбільшим у Росії заводом, який виготовляє електроізоляційні матеріали. В обох випадках причини пожежі невідомі. А в Старобільську, що на Луганщині, згорів на роботі ще один колаборант – ліквідований екс-регіонал Валерій Чайка, який від початку окупації співпрацював із ворогом. Росіяни навіть призначили його заступником голови центру з обслуговування освітніх організацій так званої ЛНР. Торік Чайка отримав підозру від СБУ, а тепер дочекався і вибухового вітання. Коли ЗСУ дочекаються вкрай потрібного боєкомплекту, артилеристи 93-ї механізованої бригади кажуть, що ситуація вже сягнула критичного рівня. Мають неозброєні американські САУ, але досі не мають достатньо американських чи, бодай, будь-яких інших снарядів. Заяви командування про співвідношення в один український постріл на 6 ворожих тут бачать буквально. Погана ситуація, мало снарядів. Їх і до цього було мало, а зараз взагалі практично немає. Те, що нам дають, так, на півгодини роботи максимум. Виїхати один раз відпрацювати і все, більше немає нічого. Не так, як раніше було, щоб 3-4 БК, тобто до 100 снарядів в день давалися, стають дуже мало. Впливає на те, що ми просто здержуємо їх. І то не дуже якісно, то, що немає снарядів. Як є снаряди, вони б не просунулись би так далеко. Треба снаряди. Будуть снаряди, буде все. В крайній мірі ми будемо тримати хоч те, що ми маємо, а так ми тільки без снарядів ми втрачаємо. Піхота одна проти техніки ворожої не вистоїть без артилерії. БК бракує, а ось чого вдосталь, так це ворожих дронів. Журналістам доводиться перепитувати бійців, чи досі зберігається загроза у повітрі. Відповідь
очікувана. Ні, ще літають. А що літає? Напевно, зала. Да, дивися, полетів, бачиш? Зала і ще щось. А, і ланцет. А коли ворожі розвідники та камікадзе зникають із поля зору, є час для тих кількох снарядів, які зачекалися на візит до ворожого окопу. Відпрацювали по живій силі противника, трошки поганяли їх по бліндажах і заїхали обратно. Отака наша робота. Бистро, гучно і точно в ціль. Олексій Пасак, 5 канал. Український стяг просто над позиціями окупантів. Поблизу Бахмута досі перебувають російські загарбники. Попри це, українські аеророзвідники підняли там синьо-жовтий стяг. Як їм це вдалося? Дивіться у відео від Держприкордонслужби. Раніше бачили, що ставили прапора так і самі думали, але не думали, як це можна реалізувати. Коли командир підрозділу побачив в інтернеті схоже відео, то нам одразу наказ, задача була визначена зробити. І ми вже почали думати над цим, як це правильно зробити. Так як ми аеророзвідка, ударні БПЛА, розвідувальні, то вирішили, що це буде найпростіше за допомогою БПЛА. Підготувалися, обдивилися всю ділянку, розвідники вибрали нам місто, де саме найкраще. Між Курдюмівкою і Зоряновкою. Вирішили на водонапорну башню. Великої пташки, вампірісти будуть робити вампіром. Це під прикриттям мавіків з бросами, щоб ніхто не збив пташку, не стріляв. Підготовка була по нашим міркам доволі довго, десь 2 дні. Тренувалися на полігоні, вирішили взяти на магніт, флагшток, щоб прапор не висів, а стояв, як наш державний символ, стояв красиво там. Потренувалися днем, ночі на полігоні і вирішили, що час встановлювати. Це прапор нашого підрозділу, державний прапор і на ньому символіка нашого підрозділу. Вирішили якось відмітити свій підрозділ на території ворога. Вибрали время, якраз як противник найменш пильний. Віднесли, поставили. Це високий об'єкт, їх видно з наших позицій, і з тилових позицій ворога її видно здалека. І сусідам видно нашим. То вже телефонували, сказали, що дуже хороша робота, тобто ворог буде здивований зранку. Так і вийшло. Ворог зараз дуже здивований. Зараз шукають, як це сталося. Де башня, це рядом підвал, ворог сидить в підвалі. Тобто там кілька, мабуть, метрів 15 від нього. Зараз хлопці там чергують, щоб ніхто туди не поліз. Річниця затримання одіозного представника Московського патріархату Паші Мерседеса. 1 квітня за ним до Києво-Печерської лаври приїхали правоохоронці. 5 канал показував усе наживо. В об'єктиви нашої камери потрапили чимало кадрів, які є доказами того, що лавра тривалі роки була осередком руського міра. У частині корпусів досі живуть монахи російської церкви, а те, що залишили після себе московські попи, жахнуло керівника національного заповідника. З чого все починалося, що нині відбувається у лаврі та хто поставить крапку у цій історії? Віталій Залевський розповість. Ідіть з Богом, ідіть з Богом. Чи Крим? Ідіть з Богом. Ми всі Божі. Церковні баталії відбувалися ось на цьому місці. Ченці УПЦ МП обливали нас водою та проклинали. За декілька місяців наших стримів ми показали справжнє обличчя московського патріархату. От ви прийшли, хоча б були хтось запитав дозволу фотографувати і задавати питання. Ми ж не приходимо до вас в дім, ні. Я не хочу спілкуватися. Територія національного заповідника, яка належить державі. Народу Божого. Роками московські попи у лаврі поводилися як господарі. І те, що там відбувалося, важко назвати релігією. За лічені дні до великого виселення московського патріархату з лаври біля входу до заповідника збирався натовп людей з хрестами та іконами. Вони блокували роботу комісії Мінкульту, закривали собою двері до святинь. До такого бунту закликали їх керівники УПЦ МП. Бійтеся, бо тільки їхнє одне слово благословіння нам, і ми виходимо. Ми виходимо з іконами. Ви відповідаєте за інформацію, які
прощає за те все, що було. Я не очікувала того всього, з чого починалося. Але для справедливості треба сказати, що цей процес був дуже важливим, дуже потрібним. Про розрив договору оренди національний заповідник Києво-Печерська лавра завчасно попередив московський патріархат. Проте речі збирати ніхто не мав наміру. Невдовзі Служба безпеки взялася за тодішнього намісника чоловічого монастиря УПЦ МП митрополита Павла, у народі більш відомого як Паша Мерседес. Правоохоронці приїхали по нього до святині. Не дали можливості помолитися, Бог їм поміч. Зараз в моєму домі будуть обиски. Спершу вручили підозри за 2 статтями Кримінального кодексу – виправдовування збройної агресії Росії та розпалювання міжрелігійної ворожнечі. Просто з лаври митрополита забрали до Шевченківського суду. Вже звідти відправили під домашній арешт. Тоді він записав відеозвернення до вірян. Не уходіть з лаври. Не ставайте предателями. Свої звинувачення одіозний представник УПЦ МП відкидає, а в залі суду жартує. Я вже не Паша Мерседес, я вже Тесла, бо я все вже, дякуючи вам, поміняв. Знаєте, оце права її. Бачите, так? Подивіться це. Я ж на підзараді постійно сижу. І погрожує. 23 року, 15:50. Слідчий суддя підпис. Зрозуміло зміст ухвали. Копію можете отримати після судового засідання. Зрозумів я, шановний суддя, що ви так само під владою всі. Спасибо вас. Та є ще суд Божий. 15 липня торік зі скандального Паші Мерседеса зняли електронний браслет і відправили до СІЗО. Йому повідомили про ще одну підозру. Раніше екс-намісник лаври дав інтерв'ю одному з вітчизняних ЗМІ. У ньому заперечив існування України як суверенної держави. Також назвав російську агресію громадянським конфліктом. Такі дані від СБУ. Росія не напала ще, коли почалась війна в Донецьку і Луганську. Самі між собою воювали. Довго в буцегарні Паша Мерседес не просидів. За нього внесли заставу понад $900 000. І за словами адвоката Павла, це зробили нібито віряни. Щодо лаври, вона 30 років була осередком руського міра. І чимало цікавого в корпусах знайшла комісія Мінкульту та національного заповідника. Я жахнувся тому, що я побачив, особливо це було тут на галереї до ближніх печер, коли ми побачили просто відверті матеріали російської пропаганди. Управлінська модель працювала проти України практично повністю в російських наративах. І цьому ми знайшли дуже багато підтверджень. Це була підготовча робота до ідейного, духовного захоплення України. Заповідник повернув собі лише частину храмів, а врешті досі живуть монахи Московського патріархату. Очищення від російської церкви – процес тривалий, проте неминучий. Керівники УПЦ МП зі святині виїхали. Натомість тут з'явилася резиденція виконувача обов'язків намісника лаври Православної церкви України Авраамія. Всі землі Києво-Печерської лаври офіційно належать заповіднику. За таке рішення проголосували у Київраді. Ми цілий рік працювали разом з заповідником, і в нас є окрема група філософська, яка створює концепт лаври, стратегічний вектор на 28 років вперед. Тому що через 28 років національній святині Києво-Печерська лавра буде 1000 років. Найближчим часом розглянуть питання незаконних споруд. Фактично бізнесу, за який монастир російської церкви не сплачував податки і наживався. Одночасно представники УПЦ МП оскаржують виселення у судах. Вони програли у першій інстанції і чекають рішення апеляції. Крапку в цій довгій історії поставить суд. Віталій Залевський, Микола Довгий, 5 канал.